Беремо музику для дорослих і множимо на два. Одержуємо вдвічі більше музики. Група з характером, група з нервами. Дуже б хотілося слухати двох ведучих. Разом зі мною Віталій Пастух. Я на стороні музикантів, ніби ти на стороні продюсерів. Та море цікавого спілкування. Ти хотів бути продюсером за другого? Звичайно. Пропозицію. Музика для дорослих – новий сезон. Все помінялося, формат інший. У п'ятницю о 22:00 тільки на ТВ.